14 на годиннику. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Отже, ми розпочинаємо. Цього року Україна вшановує 75-ту річницю однієї з найтрагічніших сторінок в історії Голокосту – це масове вбивство євреїв. Саме сьогодні, 29 вересня, у далекому 1941 році, у Бабиному Яру у Києві почалися розстріли. Бабин Яр – одне з тих місць, що символізує пам'ять про людей, які стали жертвами загарбницьких планів фашистської Німеччини. Тут упродовж 1941-1943 років німецькі окупанти закатували понад 100 тисяч людей різних національностей – євреїв, українців, ромів, росіян. З року в рік сюди приходять люди, щоб віддати шану полеглим, а головне – зберегти у суспільній свідомості трагічні сторінки тієї страшної війни. У радянські часи довкола Бабиного Яру створювали чимало міфів, які остаточно ще не розвіяні. Тривалий час існувала думка, що спротив німецьким окупантам у Києві чинило лише більшовицьке підпілля. Усіляко замовчувалася інформація про боротьбу українських націоналістів з німецькими окупантами, а факти масових арештів та розстрілів українських патріотів у Бабиному Яру радянські історики не помічали. Фашистські карателі знищували за національною приналежністю євреїв і ромів, жінок, старих і дітей. І взагалі всіх тих, хто чимось не догодив владі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ситуацію на сході країни. Скільки зафіксовано ворожих пострілів і чи є втрати серед українських вояків? У прямій мові речника штабу АТО Івана Арєф'єва. За минулу добу російські окупаційні війська 25 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 9 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганської. А з бойової машини піхоти окупанти обстрілювали українських захисників біля населених пунктів Новозванівка та Новоолександрівка. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Вадінова бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Окрім того, по Широкіному та Мар'їнці вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зафіксовано 8 обстрілів. Окупанти із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Верхньоторецького. Також по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з міномету 82-го калібру, а по Новгородському вели вогонь з бойової машини піхоти та зенітної установки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарата. Незважаючи на ці провокації, Збройні сили України суворо дотримуються режиму тиші та неухильно виконують відповідні пункти Мінських угод. І поповнення у лавах військово-морських сил України. Сьогодні на вірність українському народові присягнули 64 курсанти 198-го навчального центру ВМС. Після урочистої церемонії складання присяги новоспечені матроси показали, чого навчилися під час курсів, влаштували військове шоу. 198-й навчальний центр був одним із перших передислокований з анексованого Криму. Тут навчають морські військові справи тих, хто бажає служити у ВМС. В центрі кандидати проходять медичний огляд та професійно-психологічний відбір. Сьогодні складання військової присяги молодим поповненням. 64 молодих матроса склали військову присягу. Вони пройшли загальний військовий курс навчання на протязі 2 тижнів в навчальному центру, опанували основними предметами навчання, здійснили навчальні стрільби зі стрілецької зброї, метання бойової ручної гранати. З початку поточного року в центрі пройшли навчання близько 2 тисяч курсантів. Серед кандидатів є і дівчата, і хлопці, в тому числі ті, які отримали бойовий досвід в АТО. Я вирішив так, тому що дивився телевізор і бачив, що в Україні робиться. Хочеться захистити свою землю, щоб брати, діти, майбутні діти жили у спокійній Україні, в спокійній державі, у вільній. До речі, 10% курсантів – жінки. Я вирішила присоединитися до української армії, тому що потрібно нести гордість і честь за свою країну. Зараз у нас складна ситуація в країні, потрібно бути вірним їй, так як ми говорили на присязі, потрібно бути гордим за свої слова, які ми сказали. И нашей стране нужна помощь, верные, надежные люди. Я готова ко всему. Я готова защищать родину. Я здесь родилась. Моя непосредственная родина – это Украина. Я благодарна Украине, что меня здесь вырастили. Все, что у меня есть, это благодаря моим родителям и благодаря стране, в которой я росла.
Після складання присяги влаштували видовищне військове шоу із застосуванням шумових та візуальних ефектів. Наразі матроси, які присягнули на вірність Україні, очікують розподілення по миколаївських та одеських військових берегових частинах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем, як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені. Семінар-тренінг на таку тему відбувся в Одесі. Чи просто отримати субсидію? Які міфи існують щодо надання цієї соціальної допомоги від держави? Дивіться в наступному сюжеті. Щоб отримати субсидію, треба лише два документи – заява і декларація. Субсидію призначають до кінця опалювального сезону. На наступний період її надають на 12 місяців без додаткового звернення. Якщо субсидія – це просто, то чому у громадян, які хочуть її отримати, постійно виникає ряд запитань? Про це сьогодні розповідали експерти з Києва. Недостовірні судження, відверті спекуляції та міфи щодо надання житлових субсидій. Через все це чимало українців досі з насторогою ставляться до державної допомоги. Перед опалювальним сезоном люди мають отримати експертну інформацію, зрозуміти, що таке міфи, як з ними можна, як їх можна розвінчувати. Головний міф, який існує на сьогоднішній день, що субсидія доведеться повертати, або субсидія вплине на подальший продаж будинку, або не дозволить залишити будинок у спадок, квартиру у спадок. Це все міфи. Їх багато існує навколо субсидій. Це неправда. Якщо б без житлових субсидій, субсидії або дотації «Нафтогазу» становили б 770 мільярдів гривень. Житлова субсидія коштує державному бюджету України всього 40 мільярдів гривень. Різниця відчутна. Звичайно, це ми так само не думаємо, що це є панацея. Це просто перехідний період для того, щоб люди змогли зараз заплатити за свої рахунки. Достовірна інформація щодо надання субсидій та енергозбереження залежить і від компетентності представників ЗМІ. Тож порядок денний семінару-тренінгу визначали саме журналісти. Вони заздалегідь взяли участь в опитуваннях, присвячених перебігу реформ у сфері енергетики. Субсидії – це завжди важливо, особливо напередодні опалювального сезону. Особисто я для себе хочу знати, скільки я буду заощаджувати. Враховуючи мою практику звертання по субсидії, про ті відповіді і перерахунки, які даються, дуже багато питань, на які, на жаль, не дають на місцях відповідей. В тому числі сьогодні, звісно, важливо задати такі неудобні питання, тому що лично я заметил все-таки приведенные статистики, есть отличие от того, что говорят, допустим, другие эксперты. Вот. Но в целом я считаю, что это мероприятие полезное, и я считаю, что подобные мероприятия следует также проводить и среди населения. Впровадження реформ у енергетичній і тарифній сферах – єдиний можливий шлях оздоровлення економіки України. Тому в перехідний період держава гарантує отримання допомоги в сплаті житлово-комунальних послуг кожному, хто її потребує. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася, мабуть, найбільш очікувана презентація книги. Майже 4 роки матеріал, готовий до виходу, пролежав в очікуванні меценатів та читачів. І лише зараз унікальна збірка історичних фактів з назвою «Старіна Ніколаївська і Очаковська» змогла побачити світ. На створення збірки фактів про Миколаїв та Очаків авторів Володимира Щукіна і Андрія Павлюка надихнув історичний нарис Григорія Ге, присвячений сторіччю міста корабелів. За 100 років, більше 100 років, ця книга ніколи не переіздавалася. Тем не менее, на нее ссылаются все, кто пишет о Николаеве, о Черноморском судостроении и так далее. То есть какая-то несправедливость. И была идея такая. Нужно подготовить современное издание книги с иллюстрациями, с научными комментариями и так далее. Найскладнішим завданням, зізнаються автори книги, був пошук джерел інформації про Миколаїв. На їх знаходження і обробку інформації пішло близько 2 років. Ті джерела, які в своїй роботі використовував Григорій Ге, сучасним дослідникам історії Миколаєва майже недоступні. Тоді виникла ідея, а чому б не зібрати їх всі в одной книге. По возможности, все, конечно, не удастся, стали искать эти источники самыми разными путями. По истории Николаева нашли 25 источников, включая саму работу Г, которую также в этой книге переиздали.
Поки збирали дані по історії Миколаєва, краєзнавці натрапили на цікаві факти про місто Очаків. Виокремлювати їх в іншу збірку не стали, тому вийшов двотомний матеріал. Та після 2 років клопіткої роботи книга лягла на полицю. Причина проста – відсутність коштів на її друк. Але у місті знайшлись меценати, які профінансували видання. Перший тираж – 500 екземплярів майже цілком віддали в бібліотеки та школи міста. Старина Николаевская и Очаковская уникальное издание тем, что там собраны воспоминания всех путешественников, которые были здесь, в Николаеве, до революции. Ну, большая часть. Потому что все, у них есть гораздо больше в заначке. Но все, что возможно было в этот материал, в этот объем поместить, они сделали. Відвідувачі, які потрапили на презентацію книги до бібліотеки, мали унікальну нагоду придбати збірку і отримати автографи обох авторів. Також під час презентації можна було поспілкуватися з письменниками, взяти участь у вікторині розіграші. Для присутніх виступали студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цю годину це була вся інформація. Це був денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Більше новин дивіться о 19:00 на нашому ж каналі. Тоді і побачимось.